Сирія закликає ООН провести екстрені дебати Ради безпеки через визнання Штатами суверенітету Ізраїлю над Голанськими висотами. У Дамаску вважають, це рішення суперечить міжнародному законодавству. Дату засідання визначить Франція. Вона головує цього місяця в Радбезі. Нагадаю, у понеділок Дональд Трамп підписав декларацію про визнання Голанських висот територією Ізраїлю. В ООН цегірське плато вважають окупованим.